Вітаю вас у новинній студії телеканалу «ЮАСУМИ». В ефірі інформаційний випуск. На Сумщині агітатори-волонтери кампанії «Від дверей до дверей» проводять соцопитування зі збором персональних даних. Про це повідомила координаторка громадянської мережі «Опора» у Сумській області Ірина Стегній. За її словами, до неї особисто приходив один із таких людей. До мене також приходили цієї п'ятниці, приходив чоловік в квартиру, він не мав при собі посвідчення, він мав при собі зошит волонтера компанії «Від дверей до дверей». І представлявся представником громадської організації і питав, за кого ми будемо голосувати. Якби я сказала, що не визначилася, він попросив дозволу, щоб поставити галочку, що він буде за Петра, що я буду голосувати за Петра Порошенка, сказавши, що їм платять по 10 гривень за кожен такий підпис. Таке опитування взагалом не може бути порушенням. Це, в принципі, воля кожної людини давати ці персональні дані чи не давати. І потім варто подумати, де і з якою метою, і хто може ці ваші персональні дані потім використовувати. Спостерігачі «Опори» передали фотографії документів, які використовують агітатори-волонтери в кампанії «Від дверей до дверей». На них зафіксовано, що збираються підписи людей, де треба вказувати прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, адресу, реєстрації, номер телефону. У внутрішніх інструкціях вказано, що їм треба представлятися представниками громадської організації, яка підтримує Петра Порошенка. Чоловік, який приходив до Ірини Стегній, сказав, що замовником опитування є громадська організація «Інститут розвитку і сприяння демократії». За телефоном, вказаним у реєстрі Мін'юсту, протягом дня слухавки ніхто не брав. Ми надіслали їм інформаційний запит із запитанням, чи мають вони причетність до цього опитування. Відповідь чекаємо. Минулого тижня у Великій Писарівці місцевий мешканець, який побажав залишитися анонімним, подзвонив у поліцію через те, що по вулиці ходить невідомий чоловік і стукає у кожну хату. Заявнику це здалося підозрілим. 20 січня надійшла інформація про те, що у Великій Писарівці людина проводить передвиборчу агітацію, збирає підписи на підтримку діючого президента. Для перевірки цієї інформації виїздили працівники поліції, вони встановили особу, це місцевий житель. Було встановлено, що жодних підписів він не збирав, він просто спілкувався з людьми з приводу того, як працює президент. Тобто висловлював свою думку і цікавився тим, як про діючого президента відгукуються місцеві жителі. Як повідомило телефоном керівник секретаріату партії блоку Петра Порошенка у Сумській області Марина Нагорна, вони подібних опитувань не замовляли і жодного відношення до цього не мають. Додам, подібні опитування спостерігачі громадянської мережі «Опора» зафіксували у Івано-Франківську та Хмельницьку. Підозрюваних у вбивстві 77-річного лікаря з Румен взяли під варту. Такий запобіжний захід у Руменському міськрайонному суді обрали для трьох чоловіків. Нагадаю, тіло чоловіка зі слідами насильницької смерті знайшли на підлозі власного будинку напередодні Нового року. За версією правоохоронців, вбивство скоїли особи, які раніше вчиняли крадіжки на території Румен та Руменського району. Зловмисники проникли до будинку з метою пограбувати чоловіка. В будинку господар почав чинити опір нападника, під час якого зловмисники нанесли декілька ударів металевим предметом по голові. Від отриманих травм чоловік помер. Зловмисники викрали із будинку лише старенький мобільний телефон та карточку, на якій знаходилися приблизно 1500 гривень. Ми пройшли, подивилися, що він вдома, і повернулися в автомобіль, і, мабуть, просиділи ще часа три. Ну, ждали, поки він уїде із дому. Бо там, на вбивство там, чи ще на щось, ну, ніхто піти не хотів і навіть не думав, що воно так вийде. Затримали чоловіків у суботу, 26 січня. Двом із них оголосили підозру у скоєнні розбою та умисного вбивства з корисливих мотивів групою осіб. Санкція останньої статті передбачає довічне позбавлення волі. Третьому повідомили про підозру у скоєнні розбою. Затриманим 22, 29 та 33 роки.
Учора, в День пам'яті загиблих євреїв, на Сумському центральному кладовищі зібрались близько 20 людей, аби згадати усіх тих, хто загинув у часи Голокосту. Саме 27 січня міжнародна спільнота визначила Днем пам'яті, бо вважається, що саме цього дня радянські війська звільнили один із найбільших концентраційних таборів – Освенцим, у якому вбили більше мільйона євреїв. Як згадували тих, хто загинув, та чому, на думку тих, хто прийшов, варто пам'ятати історію – далі у сюжеті. На центральному кладовищі єдина в Сумах братська могила. Пам'ятний знак жертвам Голокосту був встановлений тут у 70-х роках минулого століття. Тоді на ньому написали «Пам'ятник загиблим радянським громадянам». Моя мама чуть не попала в бабний яр. Моя мати ледь не потрапила до бабиного яру. Вчасно встигли виїхати. Це мене за душу бере. Це обов'язково треба пам'ятати усім. Бо у наш час антисеміти. Люди ставлять один до одного, як до собак. Один одного ненавидять. У нашому світі треба об'єднатися. Зараз таке робиться в Україні. А усі один проти одного налаштовані дуже. Всі друг проти друга настроєні дуже. Поминальну молитву за душі загиблих прочитав равин Сумщини Єхіел Левітанський. Мазгірім, еснішмой, сактойшім, шахалху лайламам, бабуш, надвуцтака бада, скороснішмасам. Потрібно про це розповідати набагато більше, тому що навіть зараз, я проживаючи у місті Суми, я бачу, що це продовжує набирати оберти. Не тільки по стороні єврейського народу, а також до арабів, до самих українців, до росіян, до усіх взагалі. Ми поділяємося на багато різних національностей, і усі ненавидять інших. І, як на мене, це потрібно гасити. Тому я прийшов сьогодні сюди. Для мене особисто цей день пам'яті моїх загиблих родичів, які загинули в місті Ромни і в інших містах України і світу, загинули ці страшні часи і події. Ми намагаємося пам'ятати всіх, кого ми знаємо, всіх, кого ми не знали, з 2 по 6 лютого 1942 року біля станції переливання крові було знищено, як історія вимовляє, десь декілька сот євреїв в місті Суми. Розстріли були в ці часи в містах Конотоп, Ромни, Ахтирка, Шостка, Глухів, по всій Сумській області. Наступного разу єврейська громада збиратиметься тут, біля пам'ятника 9 травня, у День пам'яті жертв Другої світової війни. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на ЮА Суми. Чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат зібрав у Сумах майже 700 атлетів. Змагання розпочалися сьогодні. До Сумського манежу приїхали представники всіх областей України. Про перший день чемпіонату – далі від Марини Максименко. Учасниками чемпіонату стали юнаки та дівчата віком до 18 років. Змагаються у всіх видах легкої атлетики. Розпочали чемпіонат багатоборці. Дівчат на чемпіонаті близько 20, хлопців – більше 10. Перший день наймасовішими дисциплінами стали спринтерські дистанції. На 60 метрів заявлені близько 100 хлопців та більше 80 дівчат. Сумська область на чемпіонаті представлена наймасовіше – майже 120 легкоатлетів. Також понад 50 учасників привезли Дніпропетровська, Харківська, Київська та Житомирська області. У нас одна з найбільших, мабуть, команд. У нас більше 50 спортсменів. Виступаємо переважно у всіх видах легкої атлетики на цих змаганнях. Також виступали і зараз на командному чемпіонаті. Чудові змагання. Щорічно сюди приїжджаємо з задоволенням. Сумський манеж кращий на Україні. За підсумками 3 днів, я вважаю, що ми десь в п'ятірку-шестірку будемо. Нас приїхала достатньо велика команда. Нас приїхала доволі велика команда, 59 атлетів. Практично в усіх видах ми змагаємось. У нас вже є півфіналісти у бігові на 400 метрів, як у хлопців, так і у дівчат. Тому, я думаю, початок нормальний. У подальшому сьогодні ще 2 дні змагань. Побачимо, скільки у підсумку виборемо медалей. Посмотрим, скільки медалей ми заробимо.
На 200 метрів понад 120 учасників серед хлопців та майже 100 дівчат. За модалі шведської естафети 100 метрів, 200, 300 та 400 поборються майже по 100 чоловічих та жіночих команд. У нас нове покриття. В цьому році юнаки вперше на цьому покритті. Будемо сподіватися, що це покриття скоросне і вони будуть виконувати свої секунди, метри, сантиметри. Чому приїхало так багато? У зв'язку з тим, що це є одним із відборів до участі в міжнародній матчевій зустрічі, а також один із етапів відбору на чемпіонат Європи. Продовжується змагання завтра, 29 січня. Розпочнуть їх багатоборці о 9:30 ранку. Після чемпіонату сформують збірну команду України, яка представить Україну на матчовій зустрічі. На матчову зустріч відбір досить такий прозорий. Чемпіон в своєму виді програми автоматично попадає в команду для участі в матчовій зустрічі. Нормативів нема, бо представник команди повинен один чоловік на дисципліні завжди виступає. Так що навіть якщо десь результати вищі, нижчі, але все рівно спортсмен приймає участь, бо це очко два чи три, як він взагалі виступить уже на матчовій зустрічі. Скільки це буде команда? Скільки це буде учасників? Команда буде 13 хлопчиків, 13 дівчат. Марина Максименко, Олександр Сокол. Новини на ЮАСУМА. Більше новин розкажу вам о 19-й годині. До зустрічі на ЮАСУМИ.